Тернопільщина – аграрна область, тому вагоме місце у сплаті податку на доходи фізичних осіб, орендної плати за землю, земельного податку, тобто у наповненні місцевих бюджетів, займають саме аграрні підприємства. Аби обговорити актуальні проблеми, що турбують аграріїв, Державна податкова служба в Тернопільській області провела нараду, на яку запросила більше 40 представників аграрних підприємств Тернопільщини, які сплачують найбільше податків у сфері сільського господарства, мають в обробітку значні площі землі та велику кількість працівників. ДП з Тернопільської області вирішено провести нараду з найбільш визначальними, найбільшими нашими виробниками сільськогосподарської продукції щодо наявних моментів ризиків оподаткування їх, провести бесіду щодо спільної роботи, в тому числі і сплата податків, і здійснення певних внутрішніх інвестицій в інфраструктуру регіону, в розвиток благополуччя наших людей, підвищення заробітної плати, сплату податків до місцевого бюджету. На нараді обговорили питання, що стосуються податку на доходи фізичних осіб, особливостей сплати податків від операцій з оренди земельних паїв, використання аграріями області незареєстрованих земель, пільгових режимів оподаткування. Пільговий режим оподаткування передбачає використання певних видів господарської діяльності по спецрежиму оподаткування. Вони визначені у статті 209.17. Хочу зазначити, що це тільки виключний перелік, який зазначений у статті 209.17, можливо використовувати у спецрежимі оподаткування. Всі інші види діяльності, які ви здійснюєте, які не прописані у спеціальному свідоцтві спецрежиму оподаткування, ви повинні відображати у загальній декларації. На Тернопільщині є близько 800 платників податків в аграрній сфері. Аби налагодити діалог зі всіма, Державна податкова служба в Тернопільській області проводитиме такі наради в кожному районі області.